Омікрон-хвиля наближається, захищаємось вакцинацією. Польща – нове головування в ОБСЄ, чекаємо з надією. Небезпечна тонка крига, рятівники попереджають. Новорічні сяйва міст, як до Босари, прикрасились на свято. Інформаційний ефір першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Про історію кабінетних чиновників, опозицію та переговори, яким має бути керівник та що зроблено за 5 років. Марафон інтерв'ю президента після виборів продовжується. Вадим Красносельський відповів на запитання кореспондента російської парламентської газети. Марафон інтерв'ю президента Красносельського. Після перемоги на виборах увага підвищена. Десятки питань – від переговорів до пандемії. Від історії до планів на майбутнє. Цього разу для російської парламентської газети. Більше про життя та спілкування з людьми. І ось заголовок – чому Вадим Красносельський не став кабінетним чиновником. Насправді, я ніколи не був кабінетним керівником і, потрапивши в депутатське крісло, одразу став спікером Верховної Ради. Мене обрали колеги-депутати, і я багато працював на місцях. То була нова робота, мені було цікаво. Само собою, проводив час і в кабінеті, але я присвячував дуже багато часу роботі з людьми. Найголовніше – не бути черствим до чужих проблем і чужого горя, сприймати чужу проблему як особисту. Що вдалося зробити за 5 років? Розвиток у різних галузях. Сільське господарство втричі побільшало земель під поливом. ЖКГ ще 5 років тому могли залишитися без світла, води та тепла. Втекли від катастрофи. Збудували з нуля та відновили десятки шкіл, десятків лікарень та поліклінік. Вода прийшла до 54 сіл. Плюс немає маніпуляцій із газом. А ще з'являються нові спортзони та парки в усіх містах. Все це робитимуть. І ще пам'ятати історію. Цьому окрема увага. Ми відкриваємо не лише музеї, пов'язані з воєнною історією краю. У вересні 2021 року ми відкрили археологічний музей у Тирасполі і зараз розпочинаємо будівництво музейного кварталу у столиці Придністров'я. Це буде великий археологічний краєзнавчий музей. У кожного з нас, у держави, у людей є минуле, за допомогою якого ми можемо характеризувати і державу, і людину. А майбутнє може й не наступити, якщо люди забуватимуть свою історію. Ну і ще про відносини з Молдовою. Без цього не обходиться жодне інтерв'ю. Тут позиція Придністров'я незмінна. Потрібно повертати діалог і вирішувати проблеми за столом переговорів. В ОБСЄ новий голова. У 2022 році місію очолює Польща. Вона змінила Швецію. В переговорному процесі між Придністров'ям та Молдовою ОБСЄ – посередник, що входить у формат 5+2. Наприкінці минулого року Рада міністрів організації затвердила нову декларацію щодо процесу врегулювання Молдо-Придністровського конфлікту. Ми зробили офіційний коментар по итогам прийнятого. Ми зробили офіційний коментар за підсумками прийнятої наради Міністерства закордонних справ ОБСЄ, де були такі лаковані та дуже згладжені оцінки. Наші міжнародні партнери, представники ОБСЄ, посоромилися назвати ту сторону, яка насправді руйнує переговори, не виконує домовленості та веде конфлікт до нового витку ескалації напруженості. Ось тут я вважаю, що продовження такої зовнішньої політики, яка закриває очі на реальну картину, звичайно, дуже небезпечне, бо воно може провокувати молдавську сторону і далі ігнорувати переговорні механізми і надалі посилювати заходи тиску на Придністров'я. Торік міністр закордонних справ Швеції Ан Лінде, як голова ОБСЄ, двічі відвідала Придністров'я. Підтримувала позицію щодо відновлення зустрічей у форматі 5+2. Призначили дату на початок листопада, але засідання так і не відбулося. Молдова все скасувала. Не вдалося зібрати формат 5+2 і за албанського головування в ОБСЄ у 2020 році. Тоді причиною назвали пандемію, ну а в Молдові тоді була політична криза. Потім президентські вибори, які перейшли до парламентських. У переговорному процесі тривала пауза. 5+2 не збирався з осені 2019 року.
світ у полоні омікрону. Новий штам атакує вдесятеро швидше за колишню дельту. Країни знову йдуть у локдаун, посилюються карантинні обмеження. Вже є випадки омікрону в Одесі. Сьогодні підтвердили 16 випадків і в Молдові. Епідеміологи кажуть, настає п'ята ковід-хвиля. Зазвичай зростання хворих у нас починається за кілька тижнів після сусідів. Цього разу може все змінитися. Вчора на оперштабі зазначили, є невелике зростання хворих. Потрібно посилювати масковий режим у транспорті, магазинах, ринках. Особлива відмінність дельти від омікрону в тому, що омікрон розповсюджується вдвічі швидше за дельту, але важкість захворювання легша. Справа в тому, що вірус осідає у верхніх дихальних шляхах і нижче у легені не спускається, а дельта найчастіше викликає вірусну пневмонію. Весь учений мир говорить о том, весь науковий світ говорить про те, що єдиним ефективним методом захисту є вакцинація. Цю ефективність ми бачимо та відчуваємо. Є вакциновані, які теж хворіють, але інфекція протікає у багато разів легше. Ці пацієнти практично 90% проходять лікування вдома. Їх не госпіталізовують. Без ураження легеневої системи протікає симптоматика значно спокійніше, як симптоми звичайного грипу. Тому необхідно вакцинуватися, аби зберегти своє життя. Так вважає Степан Лапо. Йому 82 роки. Веде здоровий спосіб життя. Прийшов на ревакцинацію. Півроку тому щепився супутником. Дуже добре переніс. Я дуже добре переніс попередню вакцину. Я 2 роки займаюся спортом постійно. І думаю, тому я нормально переніс щеплення. Я не хворів, намагаюся дотримуватися всіх правил, носити маски, мити руки, все як належить. Щепитися можна у всіх поліклініках. Працюють пункти вакцинації і на міських ринках. Препарати є для перших та повторних щеплень. Супутник Pfizer, Sinovac, Moderna. Записатися можна в реєстратурі своєї поліклініки за єдиним номером 126 або на порталі Держпослуг. Не забувайте взяти на щеплення паспорт і сертифікат про перший курс вакцинації, якщо він є. Водохресні купання відбудуться. Таке рішення напередодні ухвалив оперштаб при президентові. У містах та районах обладнають купелі та місця для обігріву. Так, у Тирасполі скупатися 19 січня можна буде на міському пляжі. Зануритися в ополонку на водохреща – щорічна традиція вірян. І Божу благодать отримати, і себе випробувати. Проте купатись можна не всім, і навіть здоровим людям треба дотримуватися певних правил. Перед заходом у ополонку роздягатися поступово і лише за кілька хвилин заходити у воду. У крижаній воді можна перебувати не більше 1-2 хвилин, а щоб замість очікуваної благодаті не отримати ускладнення, перш ніж купатися у крижаній воді без спеціальної підготовки та досвіду загартовування, краще виміряти артеріальний тиск. До цих правил останніми роками додалося ще одне – дотримання карантинних заходів. Коронавірус нікуди не подівся, тому б я порадив віруючим людям, якщо вони йдуть у місця масового занурення, все одно дотримуватися карантинних заходів, не влаштовувати скупчення. Як то кажуть, Бог береже тих, хто сам себе береже. Треба розуміти, що це за свято, і бути в храмі хоча б у цей день. Тоді за вірою нашою Господь дарує і благословення на цей рік, і здоров'я, очищення гріхів. А якщо це просто данина традиції, звичаєм людським, а десь, можливо, і браваді, ось, мовляв, я зміг поринути, то це просто людське. Божого у цьому точно немає нічого. А що ж у хрещення з погодою? Вже сьогодні відчувається похолодання. Вночі до 12 градусів морозу, вдень до мінус 6. До кінця тижня трохи потепліше, а до 19 січня знову похолодає. Але справжніх хрещенських морозів не чекаємо. Купатися в прорубі. Купатися в ополонці з сокирою не доведеться, бо морозів таких тривалих, що вони скували льодом Дністер, не буде. Тобто на товстий лід не доводиться розраховувати. Минулого року водохресні купання скасували через пандемію. Цього року оперштаб рекомендує брати в них участь лише тим, хто здоровий і загартований. На місці купань розгорнуть намети для обігріву, чергуватимуть медики, рятувальники та міліція. Тонкий лід – небезпека для рибалок та дітей. В республіці стійкий мінус, майже всі водоймища покрилися льодом, але його міцність оманлива, про це попереджають рятувальники.
Рибницький річковий порт – це місце давно уподобали любителі зимової риболовлі. Віталій Кльонов із ризиком для життя вийшов на лід. Його товщина не доходить до безпечних 7 сантиметрів. Ну, зараз нормально. Зараз нормально, але я так обережно, бо побоююся. Я сильно не ризикую, поки добре не змерз лід, я не виходив на нього. У Придністров'ї погодні гойдалки – часта справа. Мінус змінює плюс. Лід таний, замерзає знову. І від цього стає тендітним. Про це рибалок попереджають рятувальники, адже спіймана риба не варта вашого життя. Минулого року був сумний випадок. Втопився рибалка безпосередньо у таку саму погоду. Було потепління, лід був тонкий. Вони зі своїм приятелем вийшли на нього і, переходячи з одного боку на інший, провалилися під лід. На жаль, урятувати не вдалося, хоча досить швидко відреагували на виклик. Особливо крига крихка біля очеретів та дерев. Якщо все ж таки провалилися, пам'ятайте прості правила. Насамперед, широко розкиньте руки, для того, щоб не піти повністю під лід. Не варто панікувати, паніка призведе до того, що у вас буде замкнутість, скутість рухів. Намагатися не виходити одразу на лід, а перекотитися на нього. Тобто лід може ламатися під вами, вам треба намагатися усім тілом накотитися на лід і вибратися перекатами з ополонки, в яку ви провалилися. Лід приваблює дітей. Рятувальники просять батьків не залишати їх без нагляду. А якщо лихо трапилося, телефонуйте одразу ж у єдину службу порятунку за номером 101. Різнобарвна ілюмінація та піднесений настрій. В Придністров'ї вже вчетверте пройшов конкурс на найкраще новорічне та різдвяне оформлення міст та районів. Цього року в ньому взяло участь 12 конкурсантів із Дубосар. Наскільки яскраво засяяло місто в свято? Дивіться далі. Дубосари. На головній площі міста у різнобарвній ілюмінації новорічна ялина. Поруч вогняні коні з санями. Готові помчати кожного у святкову каску. Квартет веселих музикантів «Дід Мороз» зі Снігуренькою. Неподалік фонтан із блакитного підсвічування. У яскравому вбранні міські будівлі. Цього року засіяла по-особливому третя школа. Ежегодно в республіці проводиться. Щорічно в республіці проводиться конкурс з новорічного прикрашення, і дубосари відгукнулися. Все, щоб підняти настрій всім жителям республіки. Це красиво, естетично. Ми хочемо, щоб якнайбільше брало участь людей. Цього року у конкурсі досить активними були і містяни. Казковий замок з'явився на вулиці Леніна. Його вхід прикрашають пальми з кулями, що світяться. На вікнах завіси із гірлянд. З одного боку будинок охороняє білий відмідь, з іншого – благородний олень. Новорічну казку у себе вдома створило подружжя Байронів. Це мама з папою. Це мама з татом вирішили створити для всіх новорічний настрій, щоб люди раділи, проходячи повз. І для себе приємно, всі одразу в передчутті свята. Мама проєктувала, тата варив, усе робили своїми руками, ліхтарики куплені. Подружжя Байронів, підприємці і просто творчі люди. Дочка розповідає, на створення однієї інсталяції в середньому знадобилося 2 дні. Головне – каркас, а далі ліхтарі та звичайна плівка. Все просто. Створити таку красу під силу кожному – головне бажання. Хто стане переможцем республіканського конкурсу на найкраще новорічне оформлення, визначить комісія. Критерії відбору – єдність стилю, гармонія кольорового рішення, естетична видовищність та унікальність. Сквер Преображенський у Бандерах. У новорічні свята – ярмарок щодня. Грають вуличні музиканти, можна вибрати гарні сувеніри, випити гарячого чаю на свіжому повітрі. Пропонують свій товар і бджолярі. Віктор Довиченко, наприклад, бере участь у всіх ярмарках. Ми з задоволенням участвуємо, наша продукція всім подобається. Ми з задоволенням беремо участь, наша продукція всім подобається, затребувана. Ми представляємо і мед, і продукцію бджільництва. Також смачні напої, глінтвейн, медовуха – все це корисні смачні речі. Новорічний ярмарок в Бендерах до 15 січня. У суботу закриття, буде концерт та святкова дискотека. Початок о 16:00. Так і маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.